І далі про ще одну театралізовану ігрову програму, яка має назву «Космічна подорож під Новий рік». Вона також відбулася на площі Соборній, адже поки тривають канікули, тривають і новорічні розваги для дітей. Ух ти! Нічого собі! Привіт! Хто ви такі? Ви хто? Ми чоловіки, ані. Чоловіки? Так. Нічого собі! Юні миколаївці вирушили у мандрівку галактикою. Діти залюбки брали участь у розвагах разом із космічними персонажами, навіть попри те, що впізнали не всіх вигаданих героїв. Я цей мультик ніколи не смотрела просто. Надія Іванівна завітала на захід разом з 9-річним онуком Максимом. У цьому році на ялинці вони вперше. Мені дуже подобається велика ялинка. І вистава дійсно нам подобається дуже. Ну, стісняється, соромиться танцювати. А ось Валентина Васильівна з двома правнучками – часті гості на таких заходах. Жінка каже, що дівчата від ігрової програми в захваті. На всі ёлки ходимо, на відкриті, і от зараз кожен день практично. Ми, як дорослі, вже прожили, теж радувались. А тепер радуємося за кого? За внуків. Спілкуватись з журналістами в дітей немає часу. Усі активно виконують завдання танцювального флешмобу. Ми сьогодні показували ребятам дуже цікавий спектакль «Космічне путешествие за самою яркою зірочкою на нашу ёлку». Я була льдинкой, это Кристал, повелительница звезды радости и веселья. Это космическая курочка Каприколька и это Зорян, который является повелителем всех созвездий. Начальник управління культури каже, такі новорічні забави найближчими днями чекають не тільки на дітей, але й на дорослих. Будуть також і фольклорні концерти, і різдвяні, і виступи ретро-артистів. Ми будемо зараз у Каштановому сквері 8 січня буде пісні старого яхт-клубу, такий зимовий фестиваль. А на Соборній площі 13, 14 та 7 січня будуть такі заходи більш фольклорні, народні, розважальні концерти. Ольга Бережна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.